КПП «Водгео» встановлюють нові LED-ліхтарі на центральних вулицях Сміли та на деяких в'їздах у місто. Про це повідомив міський голова на одному із засідань виконкому. Виділені кошти і наразі куплена Паниченко, яка кількість ліхтарів у нас вже нових LED-ліхтарів куплена нами, саме Смілою, це вже вони наші. Придано 560 ліхтарів на суму 800 тисяч, встановлено на сьогоднішній день вже 200. Встановлено по вулицях від переїзду, по вулиці Незалежності до центру, від центру до набережної, від Пушки до центру, переїзд в сторону Шевченка до центру і від Пушки до Сімашка. Чи фонарі? Оце Кіровоградські чи чи? Ні. Тендер, також був тендер. Цікаво, а хто виграв тендер? Я ще можна глянути в цьому. Для нас це не важливо. Це була саме низька ціна, це було через Прозоро, ніяких откатів, закатів. Один ліхтар коштує 1430 гривень. Це саме найнижча ціна, яка була. Ви можете в центрі вже бачити, що є освітлення і воно дійсно є. Старим ліхтарям, що зняли, теж знайдеться застосування, запевнив Олексій Цибко. Ми їх повісимо на ті дороги, де ніколи не було ліхтарів, тому та програма, з якою я прийшов ще в 2015 році, слава Господу, зусиллям і депутатського корпусу, і всієї громади, ми потихеньку починаємо втілювати в життя.